Кримське питання. Як ідея повернення до Криму стала націотворчою для кримсько-татарського народу? Перед якими викликами постав кримсько-татарський народ після російської анексії півострова? Як молоде покоління кримських татар бачить майбутнє кримсько-татарського народу? Все це обговоримо найближчими хвилинами. Вітаю, з вами Олександр Янковський. Ви слухаєте радіо Крим Реалії на 648 АМ. Також ми доступні в інтернеті на сайті Крим Реалії, на Фейсбук і Ютуб сторінках Крим Реалії, а також за телефоном 8 800 10 06 926. Телефонуйте нам з Криму. Телефонуйте у прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 8 ранку, о 13 годині дня і о 6 вечора. В інший час лишайте повідомлення на наш автовідповідач 8 800 10 06 926. Це програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. І про що ми будемо говорити у цю годину? 18 травня виповнюється 77 років з часу депортації радянським режимом кримських татар з Криму. У цей день в Україні і світі згадують жертви геноциду кримсько-татарського народу. Меджліс кримсько-татарського народу закликав не проводити 18 травня розважальні заходи, а Кримсько-татарський ресурсний центр ініціював інформаційну кампанію під назвою «Ні геноциду» до 77 роковини геноциду кримсько-татарського народу. У вшануванні пам'яті жертв депортації кримських татар 18 травня планує взяти участь спікерка Латвійського Сейму Інара Мурнієце. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим і Севастополі закликали вчителів і викладачів молодіжних центрів провести 18 травня заняття, присвячені Дню пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ну і сьогодні усі ефіри радіо Крим Реалії, вони присвячені цій даті, 18 травня 1944 року. Напередодні російська поліція в окупованому Криму вручала застереження кримсько-татарським активістам напередодні відзначення роковин геноциду кримсько-татарського народу, що їх попереджали про неприпустимість проведення будь-яких масових акцій. 18 травня 1944 року радянська влада, це я вже нагадую історію, почала операцію з депортації понад 200 тисяч кримських татар з Кримського півострова. За оцінками, протягом наступного року понад 30 тисяч з них загинуло від голоду, хвороб та виснаження. В Україні депортацію кримського татарського народу визнали геноцидом. Отже, сьогодні будемо говорити про цю дату, про 18 травня 1944 року, але ми не будемо згадувати тільки історію, ми будемо говорити про сьогоднішню долю кримсько-татарського народу, в якому стані перебуває цей народ, в якому стані перебуває кримсько-татарський національний рух, як відбилася на стані кримсько-татарського народу, на положенні кримсько-татарського народу і усіх кримських татар російська окупація 2014 року, і яким буде майбутнє кримсько-татарського народу. Ну, а почнемо все ж таки з історією. Перед програмою ми записали кілька коротеньких коментарів кримського історика Гульнари Бекірової. Вона вважає, що депортація 1944 року, радянська депортація 1944 року, стала таким продовженням російської політики ще Російської імперії примусового видворення кримських татар з Криму. За її словами, ще царська Росія перетворила кримських татар з основного народу Криму у меншість на своїй історичній батьківщині. Давайте послухаємо Гульнара Бекірова. Абдурахман Астарханов написал книгу «Империя Кремля», вы знаете этого политолога чеченского, известного. И, собственно говоря, он проанализировал как раз применительно к представителям так называемых окраинных народов вот эту самую политику и связь между царской и советской империей. То есть я, конечно, может быть, ошибусь в цитате, но примерно он писал так, что Крым остался без крымских татар, а сама эта нация была почти наполовину уничтожена после 160 лет ее насильственного включения в Российскую империю. Понадобилось, чтобы эта империя из царской превратилась в империю советскую. И, собственно, Астарханов пишет о том, что то, что не удалось Екатерине, то есть, в общем-то,
уничтожить Екатерине и российским царям, довела до логического завершения Советская империя в лице Сталина. Я думаю, что здесь, конечно, Абдурахман Астарханов, наверное, он не знал, что, в общем-то, российские цари, конечно, тоже изрядно поработали над этим, потому что Крым после первой аннексии 1783 года, в общем-то, за 150 лет превратил крымских татар из, по сути, основного и государствообразующего народа, политической нации, в общем-то, да, превратил меньшинство на исторической родине. И это случилось за какие-то несчастные 150 лет после 1783 года. К 20-м годам крымские татары, к 20-м годам 20-го столетия крымские татары составляли всего около 20% населения Крыма. И это было связано с массовыми иммиграциями, с политикой выдавливания царского режима. Но в чем действительно Астарханов прав, то, что не удалось Екатерине и российским царям, довел до трагического финала Сталин. То есть, по сути, Крым потерял свой коренной народ. Астарханов тоже пишет об этом, называет крымских татар коренным народом Крыма. И, в общем-то, действительно, здесь абсолютно прямая связь. Я думаю, что это точное определение политолога. По сути, в общем-то, царский и советский режим, они, я не хочу сказать, там, близнецы-братья, но много общего в типологии, конечно, видим. По крайней мере, это точно прослеживается по отношению к так называемым окраинным или малым этносам, или малочисленным народам. Это верно. Це сказала у коментарі для Радіо Крим Реалії кримський історик Гульнара Бікірова. І, як ви вже могли почути, ця політика, по-перше, російська анексія у 2014 році, вона не була першою. Да? Ще у 18 столітті, у 1783 році відбулася так звана перша російська анексія, після якої значна кількість кримських татар була змушена залишити просто свої домівки і виїхати до інших країн, до інших територій. Багато з них не повернулися. Але після 1944 року кримські татари, національний рух кримських татар, він згуртував вже кримських татар, тих, хто опинився у засланні, і практично весь народ, він хотів повернутися додому, до Криму. А от як було з тими кримськими татарами, які виїхали у 18-му, 19-му і на початку 20-го століття, були змушені виїхати з території Криму? Ми запитали у Гульнари Бекірової, кримського історика. Так от вона сказала, що ці кримські татари, які емігрували з Криму внаслідок російської політики видворення, не повернулися назад здебільшого. Тому, стверджує Бекірова, діаспора кримсько-татарського народу зараз є більше, тобто кількість кримських татар, які проживають за межами Криму, їх більше, ніж кримсько-татарське населення півострова. Давайте послухаємо. Конечно, в XIX веке такого политического движения на родину не было. Потому что понятно, что люди не связывали будущность свою тем русским Крымом, да, условно говоря. И многие, конечно, там осели, и именно поэтому крымские татары, это такой этнополитический феномен, крымско-татарская нация, сегодня ядро в Крыму меньше, чем диаспора. По разным оценкам, крымские татары сегодня в мире это около 5-6 миллионов человек, которые идентифицируют себя как потомки крымских татар. Это довольно-таки драматическая ситуация, конечно. А в начале 20-х годов 20-го столетия, это была уже советская власть, и в первые годы, когда крымские татары занимали руководящие посты в партийном руководстве, в частности, это был проект Вели Ибраимова, главы Центрального исполнительного комитета, вернуть около 20 тысяч крымских татар из Турции и Румынии, то есть тех крымских татар, которые жили там. Но, как мы знаем, это, как мы теперь уже знаем, там, по архивным документам,
Конечно, этот проект был отправлен в архив, он был встречен крайне негативно, воспринят Центральным комитетом партии, и, в общем-то, вскоре, уже через 3 года, Вели Ибраимова расстреляли. Хотя, в общем-то, конечно, мы понимаем, что если бы на тот момент удалось вернуть вот хотя бы 20 тысяч крымских татар, о чем он говорил, к моменту депортации 1944 года крымские татары бы, конечно, составляли уже больший процент населения полуострова. И, как знать, да, кто знает, может быть, вообще не было бы депортации. Но это, конечно, уже такие рассуждения из разряда альтернативной истории. Я, конечно, не хотела бы столь глубоко вдаваться. В общем, как бы то ни было, конечно, движения, были там спорадические движения, да, что, например, в 20-х годах люди из Крыма во время голода такого масштабного 21 года, некоторые покидали полуостров просто чтобы выжить, в том числе и ездили в Турцию, да. Конечно, мы все знаем, что в Турции учились многие крымско-татарские лидеры, такие как Манчули Беджихан, Джафер Чейдамет. Это, в общем-то, было естественно. Но они все, в общем-то, возвращались в Крым. То есть это очень такой малоизученный сюжет, и я думаю, что вот как раз для молодых исследователей имеет смысл проанализировать, теперь уже это доступно по архивным документам, вот как раз эти политические движения. Це сказала Гульнара Бікірова, кримський історик, у коментарі для радіо Крим Реалії. Ми продовжуємо нашу програму. Нагадуємо, що сьогодні ми говоримо про дату 18 травня, 77 років від часу депортації радянським режимом кримських татар з Криму. Ми працюємо в прямому ефірі. 8 810 06 926. У нас є телефонний слухач. Добрий день, слухаємо вас. Добрый день, уважаемые ведущие, у вас все слушатели радио Крым Реалии, это Александр из соседней России. И вот у меня такой вопрос, вот смотрите, сейчас до сих пор так негласно и продолжается, так скажем, выдавливание крымского народа в том или ином случае. И у меня вот такой вопрос, Александр Янковский, чтобы вы кому-нибудь задали. Вот насколько сейчас, когда было тяжелее сопротивляться, вот в поздние советские времена или сейчас? Вот. И второй вопрос, конечно, чем помогает сегодня украинская власть, что она сегодня делает для крымского народа, вот, у себя на территории и вовне, вот как доносит, насколько хорошо доносит. Ну а вам, как всегда, Крым Реалии, Донбасс Реалии, удачи. Спасибо вам, спасибо, Александр из Москвы, наш слушатель. Вы тоже можете позвонить к нам в прямой эфир по телефону 8 810 06 926. Звонки по этому номеру телефона абсолютно бесплатні. І ми продовжимо нашу програму. Це програма «Кримське питання». Ми запросили я обов'язково поставлю ці запитання про коли було складніше здійснювати опір діям влади чи так званої влади під час радянських часів чи зараз, після російської окупації українського півострова Крим, після 2014 року. І що робить зараз українська влада для допомоги кримським татарам? Це обов'язково я сподіваюся, ми і задамо ці запитання не тільки кримсько-татарським активістам Кримсько-татарського національного руху, але й також і представникам української влади, оскільки ми запланували також і їхнє включення до нашого ефіру. А зараз давайте а просто в нас є ще один коротенький фрагмент. Ми перед нашою програмою говорили з кримським істориком Гульнарою Бікіровою. Була, знаєте, все ж таки не тільки от така просто заборона на в'їзд кримських татар після їхнього виселення, після примусової депортації 1944 року з Криму до Центральної Азії і до деяких районів навіть і Росії, депортували кримських татар у 1944 році, але й намагалися, знаєте, там створити таку альтернативу кримсько-татарському національному руху. Як це відбувалося? Давайте послухаємо Гульнару Бікірову. После 1956 года, когда были приняты указы высшего органа власти, и большая часть наказанных, так называемых,
наказанных Сталиным народов вернулась в места прежнего проживания, но эта милость властей не коснулась крымских татар, армян, крымских татар, немцев и турок-месхетинцев. Вот эти народы остались в местах изгнания. И вот как раз это в значительной степени обусловило и развитие национального движения крымско-татарского народа, и создание его в местах изгнания, и стремление вернуться во что бы то ни стало на историческую родину. Вот. Но как раз этот период, начиная с 1956 года, когда берет начало национальное движение крымско-татарского народа, это как раз уже период, который условно мы можем назвать для властей политика кнута и пряника. Кнут заключался в том, что крымские татары были массово представлены среди политических заключенных за борьбу за возвращение на историческую родину. А вот пряникам было то, что пытались организовать, эта политика закрепления в местах изгнания, она была уже продекларирована указом от 5 сентября 1967 года, когда говорилось о том, что, дескать, крымские татары могут жить на всей территории Советского Союза, но при этом в подзаконных актах говорилось о том, что в отношении крымских татар ведется политика укоренения или политика закрепления. Такие слова использованы, в частности, в партийных документах, в местах высылки. Таким образом, в 70-х годах даже, чтобы как-то сбить силу, поток национального движения, борьбу крымских татар, были даже предприняты попытки создания автономии в Узбекистане, так называемый Мубарек, проект Мубарек в Мубарекском районе и в Бахаристанском районе Узбекистана. Дескать, если крымские татары борются за возвращение и возрождение Крымской АССР, то, дескать, а давайте им дадим автономию, но только не на родине, не в Крыму, а в Узбекистане. Но этот проект властей был категорически отвергнут самими крымскими татарами и не имел никакого успеха. Никто, в общем-то, туда не ехал, хотя там даже строили дома для тех людей, для тех крымских татар, которые бы там могли жить и работать. То есть это был такой провальный проект советских властей, чтобы укоренить крымских татар. Це сказала у коментарі для радіо Крим Реалії кримський історик Гульнара Бікірова. Ми продовжуємо програму. Нагадаю, що сьогодні, 18 травня, виповнюється 77 років від часу депортації радянським режимом кримських татар з Криму. У цей день в Україні і світі згадують жертв геноциду кримсько-татарського народу. Меджліс кримсько-татарського народу закликав не проводити 18 травня розважальних заходів, а Кримсько-татарський ресурсний центр ініціював інформаційну кампанію під назвою «Ні геноциду» до 77-ї роковини геноциду кримсько-татарського народу. У вшануванні пам'яті жертв депортації кримських татар 18 травня планує взяти участь і спікерка Латвійського Сейму Інара Мурнієце. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим і Севастополі закликали учителів і викладачів молодіжних центрів провести 18 травня заняття, що присвячені Дню пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Напередодні російська поліція в окупованому Криму вручала застереження кримсько-татарським активістам щодо відзначення роковин геноциду кримсько-татарського народу. До речі, на підконтрольних російських медіа сьогодні з'явилися деякі повідомлення про 18 травня 1944 року. Очевидно, не можна просто замовчувати навіть у Криму цю дату, але пишуть так просто, що цього дня депортували кримських татар, а далі пишуть через кому, що також потім чи перед тим депортували представників інших народів з Криму, і не пишуть абсолютно, хто депортував і чому депортували. І так виходить, що начебто сталося просто якесь непорозуміння. І якщо це непорозуміння, то чому тоді кримські татари не могли повернутися на свою батьківщину упродовж майже понад 45 років? Тільки наприкінці 80-х років 20-го століття вони змогли повернутися додому. І нагадаю, що 18 травня 1944 року радянська влада почала операцію з депортації понад 200 тисяч кримських татар з Кримського півострова, і за оцінками протягом наступного року понад 30 тисяч з них загинуло від голоду
голоду, хвороб і виснаження. В Україні депортацію кримсько-татарського народу визнали геноцидом. Продовження програми за кілька секунд. Кримське питання з понеділка по п'ятницю о 13-й. Олександр Янковський разом з гостями ефіру обговорить найважливіші питання сьогодення. Слухай на 648 АМ. Дивись на Ютуб та Фейсбук сторінках Крим Реалії. Коментуй в соцмережах. Це програма «Кримське питання» в ефірі радіо Крим Реалії. З вами Олександр Янковський. Сьогодні говоримо про 18 травня 1944 року. Далі з нами на зв'язку Арсен Жумаділов, керівник Українського державного підприємства «Медичні закупівлі» і відомий кримсько-татарський активіст. Арсене, вітаю вас. Доброго дня, Олександр. Арсене, я б хотів для вас таке запитання. 1944 рік від нас все далі і далі. Так? І що роблять кримські татари, не тільки ті, хто пережили ці страшні події, але й молодші, для того, щоб про це пам'ятати, щоб зберегти таку колективну пам'ять? Чудове питання і насправді дуже важливе, тому що 18 травня – це той день, коли всі кримські татари, незалежно від того, де вони живуть, які політичні вподобання вони мають, які цінності сповідують, це той день, коли всі кримські татари абсолютно єдині в своїй оцінці тих подій, що це геноцид, це цілеспрямована дія, яка мала на меті знищення нашого народу, це цілеспрямована дія, яка мала на меті позбавити нас назавжди рідної землі. Наскільки ми, кримські татари, сьогодні пораємося, даємо лад у цій політиці національної пам'яті нашої власної, це хороше відкрите питання. Я б сказав, що ми в цьому не допрацьовуємо. Я б сказав, що станом на зараз ми рухаємося за інерцією тих спогадів і тих практик, які в нас були ще до окупації, до 2014 року, коли це передавалося з вуст в уста. Ті практики, які у нас були з 91-го року, по суті, по 14 включно, в Криму сьогодні недоступні. В Києві, як ми бачимо, вони не відтворились в повному обсязі. Я маю на увазі велелюдні мітинги, на яких у нас, які мали дуже велике значення, які несли багато сенсів. Коли ми зустрічались, по-перше, всі кримські татари, майже кожен п'ятий, напевно, кримський татарин так чи інакше виходив в цей день на мітинг у своєму місті, здебільшого у Сімферополі, коли ми говорили про минуле і говорили про майбутнє. Ось ця практика тут в Києві або на материковій Україні, вона не відновилася. Я думаю, що сьогодні, 7 років по тому, ми маємо дійсно задуматись про те, як ми системно зберігаємо та розвиваємо нашу політику національної пам'яті. Арсене, таке запитання його поставив наш слухач. Він запитав, може, зможете відповісти, коли була складнішою ситуація для кримсько-татарського народу наприкінці 80-х років під час повернення, коли не давали ще повертатися, коли ще Радянський Союз не схлопнувся, я так скажу, не розвалився і не впав. А чи зараз, після 2014 року? Хороше питання, цікаве. Я не був свідком безпосередньо подій наприкінці 80-х років, хоча я дещо маю спорадичні спогади про ті часи, коли кримські татари масово верталися в Крим. Я тоді був занадто малим, щоб усвідомлювати, що відбувається. Але наповно можу припустити, що з одного боку тоді було складніше, бо ми мали справу з тоталітарною державою, яка цілеспрямовано обмежувало нас в нашому праві жити на рідній землі, але з іншого боку ми мали єдність, ми мали ідейну спільність бачення того, що ми робимо. І у нас не було дискусії щодо того, чи варто нам повертатися в Крим. Вони були колись, вони були у 60-70-ті роки, було це протистояння тих, хто, в принципі, непогано себе почував в Середній Азії, навіть вже планував там залишатися, проти тих, хто зрештою взяв гору із ідеєю того, що ми маємо повернутися. І наприкінці 80-х ця ідея, що ми маємо повернутися, вона вже тотально домінувала серед кримських татар. І я пам'ятаю це піднесення, я пам'ятаю початок 90-х років, я вже точно пам'ятаю це піднесення, цю радість від того, що ми в Криму, що ми всі разом.
І ця ідейна єдність, можливо, це є те, чого нам сьогодні не вистачає. То з одного боку, ніби як, ми можемо жити на рідній землі, якщо ми, скажімо так, дуже обережні у своїх висловлюваннях, якщо ми обережні у своїй поведінці, зокрема в соціальних мережах, в публічному просторі в цілому. Але з іншого боку, у нас відчувається, як на мене, сьогодні брак спільного бачення майбутнього. Тобто, куди ми рухаємося, як ми це робимо. Тому дати однозначну оцінку, коли було складніше, я не можу. Було складно і тоді, і зараз по-своєму. Різні складнощі, да, можна так сказати. Були. Арсен Жумаділа, голова правління Кримського інституту стратегічних досліджень, у нас на прямому зв'язку. А я ще таке запитання, да, от знову ж таки від слухача, да, що зараз робить держава України для допомоги кримським татарам? А від мене таке додаток, да, чи на якусь допомогу чи на яку допомогу від української держави, не те, що очікують кримські татари, а яка допомога потрібна кримсько-татарському народу для того, щоб зберегтися як народ від української держави? Чудові питання. Якщо відповідати на перше питання, така допомога дійсно є. Якщо ми говоримо про формальні речі, то це відповідно програма, яка фінансується за кошти державного бюджету, по якій, зокрема, і фінансується підтримка кримсько-татарського телеканалу АТР. Також це деякі інші ініціативи, зокрема громадських організацій, які підтримуються за кошти, як правило, державного бюджету в сенсі проектному, тобто реалізуються ті чи інші проекти, які спрямовані на популяризацію кримсько-татарської культури, кримсько-татарського контенту. Це все є. Напевно, не в тому обсязі, в якому хотілося. Тепер, власне, про те, а що хотілося. Це дійсно питання відкрите. Тобто ми колись ще давно сформулювали наше бачення того, що ми маємо отримати, або ми маємо бути визнані як корінний народ, і це визнання ми отримали в 2014 році, і реалізувати наше право на самовизначення в частині національної територіальної автономії в Криму, і це право має бути реалізовано через відповідні зміни до чинного законодавства, зокрема до Конституції України, до деяких законів України. Це бачення колись саме було сформульовано ще давно, ще в доокупаційні часи. І це бачення, насправді, сьогодні воно не працює. І є враження, що нам потрібно... Арсен, вибачте, не працює бачення, чи не, тобто потрібно змінювати бачення, чи потрібно... чи не роблять те, що потрібно має зробити? Ну, вибачте, да, може так, бо треба, да, зрозуміти. Тобто воно не працює, тому що, наприклад, політики кажуть, що не на часі, да, там мають якісь там бути інші умови, щось таке. Чи просто, може, потрібна якась інша концепція? Я так скажу. Сама ідея, вона є абсолютно життєздатною. Вона є такою, що точно буде драйвити і спонукати кримських татар до розвитку, до єдності ще дуже довго. І це ідея про самовизначення. Це ідея про те, що ми точно, як народ, маємо право визначати, як, де, в яких умовах ми хочемо жити. Як ідея, вона абсолютно життєздатна, вона нормальна. Але як інструмент реалізації цієї ідеї, тобто через постійне, скажімо так, апелювання до української держави, що давайте реалізуємо це право, давайте випишемо відповідні норми в Конституції, ось інструмент не працює. Да? І я про те, що можливо нам потрібно дещо переоцінити те, які саме інструменти ми хочемо застосовувати, залучати від української держави, які ресурси ми хочемо залучати від української держави для того, щоб реалізувати це бачення. І я не впевнений, що таку дискусію, не було так, я впевнений, що таку дискусію вже варто проводити нам, кримським татарам, бо якщо в тебе не працює стратегія вже кільканадцять років, а то і кілька десятків років, як це відбувається в частині очікувань кримських татар від української держави, то точно варто переосмислити, що саме ми робимо і як.
Оскільки ці очікування вони були і до 2014 року. Да? Це ж не з'явилося так, що після 2014 року якісь нові очікування з'явилися від України. Очевидно, що нові умови, да, в яких все це відбувається. Арсен Жумаділов, голова правління Кримського інституту стратегічних досліджень. І в мене до вас ще таке питання. На вашу думку, зараз, коли частина кримських татар живе на території Криму, який окупований Росією, частина живе на материковій Україні, частина, хтось виїхав, да? Тобто, чи є дискусія, як правильно мають вчиняти кримські татари? Чи може є рішення, як мають правильно робити кримські татари? Залишатися на півострові, виїжджати? Оскільки я неодноразово чув і не тільки, значить, від тих, хто залишився в Криму, а від тих, хто виїхав після 2014 року, що якщо ми всі виїдемо, да, то хто залишиться в Криму? Від проводних, да, людей. А інші казали, а як я можу там залишатися, коли постійно практично не відбувається жодного там, може не кожного дня, але там місяця, да, як кого-небудь з кримських татар не затримують, не заарештовують і не засудять. То чи є отут консенсус? Залишатися в Криму, виїжджати, да, чи взагалі це справа кожного кримського татарина, кожної кримської татарки? Це непросте питання. З одного боку, те, що я спостерігаю станом на зараз, є така тенденція, що кожен кримський татарин сприймає власну лінію і поведінку як єдину правильну. Тобто, наприклад, якщо кримський татарин залишається в Криму, він каже, у нас є імператив жити в Криму, який ми отримали від наших, умовно, дідів та бабусь, і я це і виконую, незважаючи на те, яка державна установа вивісила які прапори над будівлями. Є інша позиція, наприклад, тих, які виїхали на материк, які це не сприймають, які кажуть, як ви можете це толерувати, я абсолютно це не сприймаю. І теж сприймаю власну лінію поведінки, як єдине правильно. І я зараз не дуже чемно процитую сам себе, я сьогодні зранку про це написав на Фейсбуці, що, як на мене, ми маємо залишити якомога більше простір для вибору кримським татарам в тих питаннях, в яких не є принциповим для кримськотатарського народу те чи інше рішення. Де жити, яку політичну партію підтримувати, в якому громадському русі брати участь чи не брати участь, і так далі, і так далі. Але є два питання, в яких ми маємо всі кримські татари, незалежно від того, де ми є, що нам подобається, ми маємо бути одностайними. І ми маємо дійти цих домовленостей та толерувати все те, що за межами цих домовленостей. А саме, ми маємо точно зберігатись як етнічна спільнота, тобто ми маємо оберігати наші традиції моноетнічних шлюбів, ми маємо дійсно розуміти, що прийдешнє покоління кримських татар, вони мають, умовно кажучи, народитись. І друге, ми маємо зберегти нашу ідентичність. Наша ідентичність – це передусім кримськотатарська мова і культура. Все інше я би залишив на власний вибір кожного кримського татарина і кожного кримської татарки. Зрозуміло. І таке ще запитання наостанок. Як ви думаєте, Херсонська область, а зокрема Новоолексіївка, Генічеськ, де чимала кількість кримських татар і зараз живе, да? Чи може вони в цій території зіграти якусь особливу роль у збереженні кримсько-татарського народу? Оскільки це не Крим, да, географічно, але це територія, яка впритул наближена до Криму. Я думаю, що відповідний історичний момент минув. Він був у 2014-2015 році, коли кримські татари масово виїздили за межі Криму та вирішували свої житлово-побутові проблеми. Станом на зараз, здебільшого, всі ті, хто виїхали так чи інакше, їх вирішили так чи інакше, інтегрувалися в ті громади, де вони живуть станом на зараз. Думаю, що станом на сьогодні особливого значення по відношенню до тих, хто, наприклад, проживає чи то в Києві, чи то у Львові, я не бачу, але з іншого боку, це точно одна з важливих компонентів життя кримських татар на материковій Україні.
Розуміло, дякую. Оскільки ми запланували ще включення голови Херсонської обласної адміністрації, ми йому поставимо запитання таке, що як допомагають тим кримським татарам, які перебувають зараз на території Херсонської області. А з нами був Арсен Жумаділов, голова правління громадської організації Кримський інститут стратегічних досліджень. Це програма «Кримське питання». Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про 18 травня 1944 року, коли радянська влада почала операцію з депортації понад 200 тисяч кримських татар з Кримського півострова, і за оцінками протягом наступного року понад 30 тисяч з кримських татар загинуло від голоду, хвороб і виснаження. В Україні депортацію кримсько-татарського народу визнали геноцидом. Це програма «Кримське питання». Ми продовжимо за кілька секунд. В Криму слухай цілодобово Радіо Крим Реалії на 648 АМ. Це програма «Кримське питання» на 648 АМ. Слухайте нас на території всього Криму, в радіоефірі на цій частоті. Також на півночі Криму можете слухати радіо Крим Реалії на частоті 105,9 FM. Ну, а також дивіться наші трансляції на YouTube і на Facebook-сторінці Крим Реалії. Також можете прочитати і текстові матеріали. До речі, якщо вам цікаво, якщо ви не чули спогадів тих людей, які пережили депортацію, то ви можете все це побачити і почути. Це насправді такі унікальні кадри на сайті Крим Реалії. Заходьте сьогодні, ці матеріали, вони на першій сторінці, на першій шпальті, то можете про все це почути. Це від очевидців, від тих людей, яких безпосередньо депортували. Ну а ми продовжуємо нашу програму і далі будемо говорити з Ельзарою Джапаровою, журналісткою футбольного клубу «Динамо Київ». Ельзаро, вітаю вас. Здравствуйте. Ельзаро, у мене до вас таке запитання. Ви представниця молодого покоління кримських татар. І скажіть, будь ласка, от ця пам'ять про події геноциду, про виселення, про депортацію 18 травня 1944 року, чи залишається ця історія особистою також для молодих кримських татар? Да, это безусловно, потому что все мы выросли на воспоминаниях наших дедушек, бабушек о том, как проходила депортация, и когда просто буквально каждый крымский татарин слушал эти истории, пробегали мурашки по коже, и мимовольно переносишься во все эти воспоминания, во все эти события, и, конечно, прочувствуешь до глубины души, как это вообще все происходило, потому что бабушки и дедушки тоже без слез на глазах об этом не рассказывали. Поэтому и по сей день это является большой трагедией для всего крымско-татарского народа. И, конечно, остается память, и каждый год проходят разные мероприятия, чтобы крымские татары, молодые крымские татары, прежде всего, помнили о том, что было в этот день, как это все проходило, и вот даже сейчас организована онлайн-экскурсия, как это все проходило при поддержке Министерства информационной политики. Поэтому это все остается в нашей памяти навсегда. Это то, что нельзя вырвать из памяти и из души. Ельзара, а скажіть, будь ласка, як це відбувається? Да? Тобто це спілкування на ці теми. Родинні історії зрозуміло, да? Коли бабця, дід, вони розповідають, батьки потім переповідають своїм дітям, онукам і так далі. А от ті люди, в яких є, напевно, вже такі родини, і в кого загинули, да? Тобто хто не знає, як молодь вона спілкується на ці теми. Да? Тобто, мені насправді складно уявити, але розкажіть, як це відбувається. Бо я знаю, що це відбувається. Да, если говорить о крымских татарах в Киеве, то, конечно, происходят встречи, то сейчас это больше онлайн-встречи, где крымские татары, молодые крымские татары делятся тем, что они узнали то, что они услышали. Потому что дедушки, бабушки, они тоже не вечны, они умирают. И главная задача, даже наша, чтобы наши дети, наши внуки помнили об этом. Также и более молодому поколению это все рассказывается, во всех этих эмоциях, во всех красках. Конечно, мы не так можем это все передать, потому что мы этого не чувствовали. Но наша главная цель, я считаю, это все сохранить. И чтобы наши дети, внуки, они помнили об этом. Конечно, удивляет и восхищает глубокая осознанность крымских татар и молодежи крымско-татарской, потому что это все поднимается, это все помнится, и даже в университетах, в школах
но это я говорю больше даже о украинских учебных заведениях, да, это все, конечно, обсуждается, эти темы поднимаются. Елізара, Поэтому, скажіть, будь ласка, чи часто вам доводиться зустрічати людей, які нічого не чули про депортацію кримських татар? От Вы знаете, на материковій Україні. Да, вы знаете, практически очень многие украинцы об этом просто не знают. Либо не придают этому значения, да, потому что это их не касалось. Поэтому только лишь, мне кажется, украинцы, которые действительно вот изучают историю, они об этом знают. Поэтому и сейчас также цель, чтобы и украинцы об этом знали. Конечно, да, это огорчает, то, что украинцы не знают об этом, и люди, да, которые живут на материковой части Украины. Очень мало людей, очень маленький процент населения знает об этом. А як ви думаєте, що треба зробити для того, щоб якомога більше українців, громадян України, вони дізналися про події 1944 року в Криму? Я думаю, что это, конечно, касается и системы образования. Я думаю, что эту тему нужно вводить в школах, в университетах, чтобы на государственном уровне эта информация распространялась. А с нашей стороны, это, конечно, организовывать мероприятия, да, вот именно крымские татары, которые живут на материковой части, и привлекать к этому украинцев. Те же сейчас выставки, да, организовываются, мероприятия, митинги, потому что даже когда ты публикуешь какие-то посты в социальных сетях, связанные с этой датой, то бывает спрашивают знакомые, друзья, а что это такое, расскажи, пожалуйста, поподробнее. Поэтому это должно еще распространяться, я думаю, от каждого из нас, от каждого крымского татарина. Максимально в социальных сетях это распространять и рассказывать своим знакомым. Так оно, я думаю, будет идти вот постепенно. Ну, то есть это зависит и от государства, и от каждого из нас. Ну так, напевно, з 2014, особливо після 2014 року багато українців, вони нарешті дізналися, да, що не тільки українці живуть в Україні, да, що є кримські татари, що це корінний народ. Але багато хто іще й досі не знає про депортацію кримсько-татарського народу, про цей страшний акт геноциду кримсько-татарського народу. Дякую вам за вашу роботу, за вашу позицію. Ельзара Джапарова, журналістка футбольного клубу «Динамо Київ», була на прямому телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Насправді це дуже важливо розповідати про ситуацію про ці події виселення, примусової депортації з Криму у 1944 році. Чому це важливо? Тому що багато українців, вони думають, це буде узагальнення. Просто багато українців не знають, але часто, коли їм розповідаєш, вони кажуть: о, так і знаєте, це ж насправді це жахливо, да? І ми їм співчуваємо. А до того вони, може, просто і не знали про це, да? Тобто не вистачає і художніх, і документальних фільмів, і постійного роз'яснення про те, що так сталося і чому так сталося, да? І чому у 2014 році, після російської окупації півострова Крим, чому багато кримських татар, вони були змушені залишити Крим, знову залишити Крим, да? І як і у 18 столітті, у 19-му, на початку 20-го століття, або, значить, як це сталося вже у 2014, після подій 2014 року. Часто густо я українцям кажу: ви знаєте, що, напевно, тільки така велика кількість українців в самій Україні після закінчення Другої світової війни чи під час Другої світової війни, це якимось чином врятувало українців від повного виселення з України, оскільки були виселені також мільйони людей, да? Були виселені мільйони людей, і в тому сенсі, да, доля українського народу і кримських татар, вона дуже схожа. Просто, напевно, для українців не вистачило в Радянського Союзу стільки вагонів, як вистачило для маленького корінного кримсько-татарського народу в Криму. Ну і ми продовжуємо нашу програму. Це програма «Кримське питання». Нагадаю, що сьогодні говоримо про події 18 травня 1944 року, і ми продовжимо цю програму за кілька секунд. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах.
Це програма «Кримське питання», і сьогодні говоримо про події 18 травня 1944 року. Я хотів би все ж таки звернути наших глядачів і слухачів увагу на сайт Кримреалії, де сьогодні є багато матеріалів на цю тему, про історії кримсько-татарського народу, кримських татар, які пережили депортацію. От, наприклад, є такий дуже цікавий матеріал, я зачитаю мову оригіналу, «Пятерка за предательство. Школьный рассказ семьи Алиевых». На уроке литературного чтения в селе Дачная Судак ученикам 4 класса дали задание подготовить проект на тему «Наши защитники», приуроченный к 9 мая. Дочка нас с женой, так скажем, мучила, потому что задали подготовить рассказ о дедушках и бабушках, которые воевали на фронте. Супруга помогла, и мы благополучно забыли об этом, вспоминает отец одной из учениц, Самиры Алиевой, Ульви. Через несколько дней девочка защитила свой проект, однако комментарии учительницы после ее рассказа вызвали волну обсуждений. Вот Крымреалии полностью публикует рассказ девочки. История семьи – это история о потерях и возвращениях, и о том, как из поколения в поколение на крымских татарах в Крыму, да, российские власти культивируют клеймо, что называется, предателей. Теперь сам рассказ. Мою прабабушку звали Салиха. Родилась она в 1908 году в селе Кос, на сегодняшний день Солнечная долина. Она жила в хорошей семье, ее хорошо воспитали, вышла замуж. И когда была война, ее муж ушел на фронт. Вернулся он раненым в плечо. Когда их депортировали со всем крымско-татарским народом, они приехали в Узбекистан. Мой дедушка не выжил, он умер, не выдержав всяких переездов. Она осталась сама, с 5 детьми. Жила она в старом коровнике. Они как могли зарабатывали. Приехали они обратно в 1990 году. На тот момент у нее было 5 детей, 20 внуков и 50 правнуков. Дожила она до глубокой старости в окружении детей и внуков, умерла в 98 лет. Этот рассказ о своих прабабушке и прадедушке подготовила ученица 4 класса Самира Алиева. Девочка учится в школе селе Дачная в Судаке, и в середине рассказа, когда Самира заговорила о депортации крымско-татарского народа из Крыма в 1944 году, ее учительница Елена Руденко прервала школьницу, пообещала по окончанию рассказа объяснить, за что крымских татар депортировали с полуострова. Отец Самиры, Ульви Алиев, хорошо помнит тот день. Дочка пришла из школы, после чего семье нужно было срочно ехать в поликлинику на прием. По дороге к врачу у него зазвонил телефон. Мне позвонил близкий знакомый, дочь которого учится с моей дочерью, и спросила, рассказала ли мне уже Самира о неком инциденте, который произошел в школе. Из-за того, что мы спешили, дочка не успела объяснить, что после того, как она рассказала свою историю на уроке, учительница Елена Руденко сказала на весь класс, что крымско-татарский народ выслали, да, и из-за того, что они были предателями. По версии учительницы, во время войны крымские татары помогали немцам оккупировать Крым, и именно это и стало причиной депортации. А сам прадедушка Самиры, Гани Алиев, был ранен в районе Феодосии, близ села Владиславка. И вот это как-то не очень вяжется с историей, но с версией трактовки событий этой школьной учительницы. Их воинская часть была разбита в 1942 году, и он несколько ночей добирался до своего родного села Солнечная долина. Если вам интересна история крымских татар, пожалуйста, заходите на сайт Крымреалии. Сегодня это все на первых полосах. И свидетельства очевидцев депортации, вы сможете их увидеть і прочитати. Продовження програми «Кримське питання» слухайте за кілька секунд. В Криму слухай цілодобово радіо Кримреалії на 648 АМ. Це програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. Слухайте Кримреалії на 648 АМ. Сьогодні говоримо про події 18 травня 1944 року і про те, що Україна відзначає цей день, пам'ятає цей день як День геноциду кримсько-татарського народу. Далі будемо говорити з Сергієм Козирем, головою Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Козире, вітаю вас. Доброго дня. Тут в нас вже запитували наші слухачі, що робить Україна для того, аби допомогти кримським татарам. Ну, і, зокрема, не тільки в цей день, я так розумію, да, а і загалом останніми роками. І особливо, очевидно, це важливо з точки зору Херсонської області, яка зараз, ну і не зараз, вона завжди межує з Кримом, але зараз Крим є тимчасово окупованою територією. Так от, що робить Україна, зокрема у Херсонській області, для того, щоб допомогти кримським татарам? Дивіться, в першу чергу, це
працює тут з 2019 року. В першу чергу це за дорученням президента України було зроблено ті КПВВ, які там не могли побудуватися протягом 5 років. Зараз ми маємо 2 сучасні КПВВ, що дає можливість людям, не тільки кримським татарам, а й нашим українцям, які переміщуються з тимчасово окупованого Криму до України, отримувати максимально якісно і максимально комфортно ті послуги, які їм необхідно при перетині адмінмежі. Тому що перетин адмінмежі – це в першу чергу стрес для людини, а якщо людина перетинає їх в нелюдських умовах, це подвійний стрес. Тому це першочергово, що ми зробили. По-друге, там зараз збудовані сервісні зони. В сервісних зонах зараз працюють СНАПи. СНАПи – це надають той спектр послуг, який дозволяє людям, а ми знаємо, що більшість з них, майже 80%, які переміщуються з Криму, їм потрібно саме робота СНАПу, отримання того або іншого там документу, паспорту, по водійських прав. Тому ЦНАПи працюють і вони надають ці послуги людям, які переміщуються. Також для того, щоб люди там не виїжджали до обсервації, ми знаємо, що зараз є карантинні обмеження. До обсервації ми зробили там швидке тестування, що дає протягом там півгодини, дає відповідь людям, і людям не потрібно переміщуватись до місць обсервації. Також зараз проходить передача КПВВ Каланчак і Чангар від забудовника Укрзалізниці до Міністерства тимчасово окупованих територій. І це дасть можливість запустити максимально короткий термін і автостанції. Зараз ми працюємо із Міністерством інфраструктури, і з перевізниками для того, щоб запустити, провести конкурси і запустити маршрути до столиці нашої країни, до Одеси, Львова, Харкова. Зробимо соцопрос, які необхідні напрямки запуску. В подальшому зараз з Укравтодором, з Офісом президента відпрацьовуємо механізм, а розробку ПКД і будівництво доріг, які там будуть доводитись прямо до КПВВ. Також у нас на позаминулому тижні, 2 тижні тому приїжджав віце-прем'єр-міністр міністра тимчасово окупованих територій після візиту глави держави Володимира Олександровича Зеленського до Республіки Туреччини. Є завдання побудувати житло для тимчасово переміщених осіб. Там мова йде про 500 квартир. Пане Сергію, а можете більш детально про цей проект розповісти? Що планується, і де це планується, і для кого це планується? Планується будувати 500 квартир. Після візиту Володимира Олександровича Зеленського до Туреччини було домовленість між нашим президентом Республіки Туреччини о фінансування, це буде турецькі кошти, фінансування і побудова 500 квартир в першу чергу для кримських татар і в тому числі тимчасово переміщених осіб. Там в залежності від кількості, тому що місцева влада є одним з співучасників цього будівництва. Вона виділяє землю, турецька сторона виділяє кошти і будуються квартири, і потім там у відношенні 90/10, 90 це буде розподіляти фонд відновлення Криму, а 10 це місцева влада. 200 квартир планується збудувати у нас в місті Херсоні, тому що у нас більше 14 тисяч тимчасово переміщених осіб, з них максимальна кількість розташована в Херсоні і в Генічеську. В Херсоні саме буде будувати цей проект. Тому з нашої сторони вже зроблені всі необхідні документи по відведенню землі, надачі всіх дозволів і все інше. Зараз, як кажуть, пас на стороні Турецької Республіки, і зараз Мінтот веде всі перемовини, і повинно пройти і погодження це, і ратифікація всієї міжурядової угоди. І я думаю, що в цьому році ми розпочнемо будівництво і побудуємо ці квартири, 200 квартир в нашій області. Планується також 200 квартир в Миколаївській області і 100 квартир в Київській області. Цікава ініціатива. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Козир, голова Херсонської обласної державної адміністрації, був на прямому телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Сьогодні, нагадаю, що ми говоримо про події 1944 року, 18 травня, це день геноциду кримсько-татарського народу, день початку депортації, масової депортації кримсько-татарського народу, але також після і 2014 року, це дата, яка нагадує, я скажу так, і до 2014 року, в цей день, як казав вже в нашому ефірі Арсен Жумаділов, в цей день кримські татари, коли збиралися на майданах по всьому Криму, а здебільшого, найбільше було зібрання, найбільший мітинг був у Сімферополі, у цей день також говорили і про майбутнє. От зараз я б хотів би все ж таки більше, може, поговорити про майбутнє. Чи зараз у 2021 році оця дата, чи вона залишається
залишається такою самою об'єднуючою для всіх кримських татар. Зараз з нами на зв'язку голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Вітаю вас, пане Рефате. Я також вас вітаю цей день. Вітаю. А як ви вважаєте, чи залишається ця дата об'єднуючою для всіх кримських татар? Чи стали кримські татари більш згуртованими за ці роки? Чи щось інше відбувається? Ваша оцінка? Ну, ця дата скорботна, і вона завжди об'єднувала кримських татар. І майже тих, які, можливо, в якійсь мірі намагалися трошки бути віддалені від того, що називається політикою. Ця дата, вона об'єднує всіх кримських татар. Тут головне, щоб люди залишалися такими ж єдиними в розумінні сутності того, що відбулося, і відношені до того, хто несе відповідальність за цей злочин. Пане Рефате, на вашу думку, сьогодні от просто я хочу вам і таке запитання поставити не тільки про 1944 рік, а і про подальшу долю кримсько-татарського народу. Чи є зараз загрози більшими? От нас слухачі запитували зараз, після 2014 року, ніж було, наприклад, наприкінці радянської цієї системи у 80-х роках, коли було складніше жити кримським татарам? Дивіться, тут я думаю, що це не дуже можливо порівняти те, що відбувалося 18 травня і послідуючі роки, особливо до 1956 року, коли кримські татари всі знаходилися в умовах так званого комендантського режиму, який нічим не відрізнявся від тюремного режиму. Люди були абсолютно безправні, їх можна було вбивати, гвалтувати, і людське життя, і в тому числі життя кримських татар тоді нічого не вартувало. То була одна біда, і це було знищення, а потім вже після 56-го року все ця зусильно культурна, мовна асиміляція, яка здійснювалося по відношенню до кримських татар, і тоді, коли вони перебували далеко за межами своєї землі, вона їх знищувала як їхню свідомість, вона асимілювала їх. Тобто відбувалася частина, час перші особливо роки вигнання відбувалося фізичне знищення людей, а потім вже духовне, мовне, культурне знищення. Зараз знову нависає загроза знищення, таке враження, що в 2014 році Москва повернулася для того, щоб добити кримських татар. Зрозуміло, що вона прийшла, щоб взяти цю територію, перетворити її військовий плацдарм, звідти шантажувати весь світ. Але оскільки на цій землі живе недобитий Москвою народ, нелояльний до неї, як вони вважають, такий, що ніколи не буде приймати ту ідеологію, той спосіб життя, то вони зараз добивають цей народ, але роблять це без, можливо, прямих фізичних вбивств, хоча це теж є насильницьке викрадання людей, ув'язнення в умовах російської цієї системи закладів покарання, коли люди просто там знаходяться в дуже тяжких фізичних умовах. Але те, що є відмінним від радянських часів, вони максимально намагаються розчавити кримських татар і через оці репресії, страх змусити їх покидати Крим. А розчавлення відбувається таким прискореним заселенням Криму своїми російськими громадянами. Тобто сутність того, що відбувалося тоді і відбувається сьогодні, воно все одно залишається в кінцевій меті однаковою. Це знищення кримських татар. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за включення. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.
був на прямому телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про 18 травня, це 77-ма вже річниця від часу депортації радянським режимом кримських татар з Криму. Цю дату, цей процес, цю депортацію визнали геноцидом не тільки Україна, і ще кілька країн у світі. І саме про це ми говорили. І так сталося, що після 2014 року історія багато в чому повторюється. Так, зараз нема таких ешелонів, які ввозять кримських татар з території Криму. Але є те, про що говорили спікери в нашій сьогоднішній програмі, є видавлення, є примушення кримських татар залишати Крим або повністю мовчати, повністю асимілюватися, що в принципі і означає геноцид, коли відбувається асиміляція того чи іншого народу. Це програма «Кримське питання». Почуємося завтра о 13-й годині.